А вона приїхала сюди, бо не може сидіти вдома і ліпити вареники. Вона, як і всі ми, переживає за майбутнє нашої України. І вона з нами тут. Слава Україні! Слава! Так, насправді мої дітки з моїм чоловіком. Чоловік мій російськомовний і походить з Казахстану. Вже другу революцію ми разом з ним воюємо. І моя сторона перемогла! І зараз він підтримує мене у моїй боротьбі за мій народ. Він допомагає мені у всьому. Я вітаю вас у Бельгії. Ми приїхали маленькою делегацією з України. Ми виховуємо наших дітей в українському. Дякую. Я хочу вам сказати, що я приїхала сюди через те, що моя сім'я вже мене не бачить майже півтора місяця. Я не можу відірватися від інтернету. Я тільки душею з Україною і на Майдані. Я горжуся, що я народилася на землі України. І всі ми зараз, які стоять на Майдані, це є справжні герої. Нас ніхто не може зрозуміти, ні нашу революцію, ні нас, бо ми є українці. На нашій революції, на Майдані, можна вивчити англійську мову. Є бібліотека, а так само вчора були одружені дві парочки, одружилися, які познайомилися на Майдані. Нас ніхто не зрозуміє, бо ми особливі, ми з України. Ми українці! Ми українці! Майдан! Ми з тобою! Майдан! Ми з тобою! Майдан! Ми з тобою! Слава Україні! Ну, тут важко щось додати. Якби таких українок в Україні було, ну, особливо на Сході, які нічого не бояться навіть свого чоловіка, було трошки більше, тут вже мене йшлося про якісь майдани чи барикади. Я думаю, Янукович своєю бандою саме вже тікав від таких жінок. А зараз я запрошую до слова, ще одне. Бачите, наші побратими стоять на колінах, показуючи те, що як в тортурах мучать наш народ в Україні. Вони вже стоять дуже довго, і я думаю, що вже ті тортури вони почули самі на собі. Так що я вважаю, що їхня акція вже була достатньо довго, і ми звільнимо їх від цих тортур. Подякуємо всі разом! Дякуємо! Я думаю, що зовсім нелегко стояти на колінах і ще й з закритим обличчям в мішку. Так що... Набагато легше, ніж бути на Майдані. Я думаю, що буде доречно зараз змінити трошки тонус наших виступів і заспівати ще одну гарну пісню. Я так зрозумів, що наші дівчата по центру підготувалися. Дівчата, ідіть сюди, ще раз, до мікрофону.